І повернемося до теми чергового злочину росіян проти мирного населення в Україні, а саме про розстріл цивільних у селі Довому. І деталі цього злочину я про них розпитаю Анастасію Медведєву, речницю Донецької обласної прокуратури. Пані Анастасія, я вас вітаю, слава Україні! Добрий день, героям слава. Тож, що ще стало відомо про обставини цього злочину? Розкажіть нам. Як сьогодні ми вже зазначали, що 27 жовтня 2024 року у декількох телеграм-каналах опубліковано інформацію про вбивство окупантами мирних жителів у місті Селидового. Ми бачили з вами відео оприлюднене, там зафіксовано, як представники від держави-агресора ймовірно розстріляли з автоматичної зброї цивільний автомобіль у населеному пункті. Під час атаки в салоні перебували військові Збройних сил України та витягнувши з лінії вогні постраждалих, надали їм першу медичну допомогу, евакуювали цивільних з-під обстрілів. Попередня вказана подія сталася 24 жовтня 2024 року. Інформацію щодо подальшої долі поранених наразі встановлюється, однак це ускладнено триваючою активною фазою бойових дій на території міста. Крім того, за даними медіа, ворог розстріляв у місті двох жінок. Також, як зазначають інтернет-ресурси, в районі приватного сектору, що практично не постраждав від активних бойових дій, знаходяться тіла вбитих та загиблих цивільних. А тобто вказані вбивства відбувалися, скоріш за все, вже після взяття під контроль цих територій противником. Наразі прокурорами та органами досудового розслідування проводяться невідкладні слідчі розшукові дії, які направлені на встановлення всіх обставин події та ідентифікацію жертв окупантів. До того ж, нам необхідно встановити кількість загиблих та точну причину їхньої смерті. Пані Анастасія, от щодо ідентифікації тих, хто розстрілював, знаю такі історії, що нашим військовим все ж таки вдавалося навіть їх затримати. Вони, як законослухняні громадяни, все ж таки передавали цих осіб, росіян, які розстрілювали наших військовополонених беззбройних, але передавали їх до СБУ. От наскільки складно встановити імена нині підозрюваних росіян і або хоча б підрозділ Збройних сил РФ? Хочу зазначити, що це вже не перший воєнний злочин, зафіксований правоохоронними органами на території міста Селидово та поблизу нього. Ми дізналися певну оперативну інформацію щодо підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які приймають участь у бойових діях у цьому населеному пункті. Наразі перед слідством стоїть задача перевірки наявної інформації, аби встановити конкретних осіб, котрі вчинили вказаний злочин. Якщо їх не затримали або затримали, от яка подальша процедура відкритого кримінального провадження? Відкривши кримінальне провадження, за процесуального керівництва прокурорів, органи досудового розслідування проводять першочергові слідчі дії. Для встановлення обставин будуть направлені запити до компетентних органів, а у разі необхідності будуть призначені відповідні експертизи. Наша основна ціль – це зібрати ґрунтовну доказову базу, яка підтверджувала причетність конкретних осіб з числа військових Російської Федерації. Скільки загалом кримінальних справ за фактами порушення законів та звичаїв війни відкрито Донецькою прокуратурою від початку повномасштабного вторгнення? За процесуальним керівництвом органів прокуратури Донецької області наразі перебуває 15985 кримінальних проваджень за фактами порушення законів та звичаїв війни, тобто стаття 438 Кримінального кодексу України. Тобто, я хочу пояснити, у цю цифру входять факти вбивства та поранення військами Російської Федерації мирних жителів під час невибіркових обстрілів, знищення цивільної і критичної інфраструктури, а також розстріли представниками армії держави-агресора полонених захисників. Пані Анастасія, дякую, що знайшли час, аби з нами поспілкуватися і розказати подробиці чергового російського злочину, коли цивільні були розстріляні, а щойно росіяни увірвалися у місто. І я сподіваюся, що все ж таки, як і решту, буде знайдено, і доля в них буде непроста. Дякую ще раз за участь в ефірі. Це була Анастасія Медведєва, речниця Донецької обласної прокуратури.